Прізвище моє Брюхань Володимир Володимирович, директор комунальної установи з Полтавської обласної ради з експлуатації адмінбудівлі, на балансі якої знаходиться даний автомобіль ГАЗ-14. Даний автомобіль останні років 3-4 не експлуатується. Раніше була популярність, така невелика популярність на весілля, на різні заходи замовлялися цей автомобіль, як сказав водій цього автомобіля минулий. Зараз попит в зв'язку з тим, що різні представницького класу автомобілі використовуються на весіллях, зараз впав попит. Зараз останні 3-4 роки вона взагалі не використовується, стояла в гаражі в нас, не виїжджаючи. Було прийнято рішення продаж автомобіля згідно аукціону, по аукціону. Проведена незалежна оцінка даного автомобіля. Вона згідно технічного стану, згідно року випуску, згідно середньої ціни на такий автомобіль по Україні, проведена оцінка. І оцінка 700 тисяч гривень по оцінці. Але прийнято рішення керівництвом, що ми бажаємо отримати мінімально, що ми бажаємо отримати від продажу цього автомобіля, це 1 200 000. Це стартова ціна буде на аукціоні.